Я запам'ятаю собі одне правило. Коли тебе будуть хоронити, чи насправді в той момент ти будеш бачити все те, що ти хотів в своїй візії. Доброго тобі ранку! Я сподіваюся, твій день розпочинає. Клієнти деколи місяць-два на раціональному харчуванні, лише тоді ми з ними вмикаємо Поп'ємо кавусю, розпишемо мікроцілі і будемо її бачити. Є дорога вниз. Брехні про дієти, про тренування. Живи! Ю-ху! Проголосуйте в коментарях. Ви любите сонце? От реально, ви любите, що завжди тепленько, сонячне проміння? Let's go, babies! Let's go! В улюблених справах. Тобто виходить так, що ми деколи в щось перегинаємо. Деякі люди кажуть, ну, в мене не виходить в стосунках, не виходить з дітьми, не виходить з харчуванням, не виходить спортом. Буду я займатися тим, що в мене виходить. Грати на PlayStation, пити алкоголь, ну і заробляти гроші. Давай, отак. Доброго тобі ранку! Я сподіваюся, твій день розпочинається енергійно, емоційно. Я зловив себе на такій проблемі, коли я не можу розділити робочий час, працю, якийсь вільний час. Тобто, виходить, в мене дуже зміксований час, тобто в мене то багато вільного часу, то дуже багато часу робочих, завдань якогось мікро, макро. І я такий думаю, боже, так, треба з цим розбиратись, треба з цим трішки еквілібровувати, тому що ми з тобою, знаєш, інколи можемо поринути в продукт, кажуть, люби свій продукт, боже, я обожнюю дієтологію, я сам тренуюся, сам харчуюся, так, як я і зразком для моїх клієнтів. Але також я деколи просто туди залітаю і не можу звідти вибратись. Це для мене трішки стресово. Якщо тебе таке буває, став плюс коментарі, став лайк цьому відео. І сьогодні буде відпочинок, сьогодні тобі обіцяю, я відключуся від консультацій, тому що сьогодні я їх не планував взагалі. Повний відпочинок для того, щоб наповнитись і служити більше саме людям, які потребують моєї допомоги. На славу Богу. Ангеліна! Так, молодець, і тримай пальчиком. Давай, тата, попробуй. Так, давай, отак. І ти мені розбиваєш цілком. Давай. Не подобається? Переїхали на гірську місцевість, там гори. Ось виділили місце для паркування. Там місто, місто спить. Ми зараз піднімаємося вгору. А це дорога, напевно, попри ліс туди, знаєш. Можемо спуститись потім. Потім спустимось. Давайте проаналізуємо цю. Давай. Вона веде аж до верху. Так що ми сьогодні в активі, в такому відключці від роботи. Те, що я говорив, мені треба навчитися відмикатися від праці, бо я деколи плутаю роботу, бізнес, там, служіння, а деколи про себе забуваю. А деколи навпаки. Тому кожна людина свідома має мати правило 60% концентрації у всіх улюблених справах. Тобто виходить так, що ми деколи в щось перегинаємо. Деякі люди кажуть, ну, в мене не виходить в стосунках, не виходить з дітьми, не виходить з харчуванням, не виходить спортом. Буду я займатися
тим, що в мене виходить грати на PlayStation, пити алкоголь, ну і заробляти гроші, поки треба ж купувати нові картриджі і нове алкогольне наповнення. Ну і їжу. Відповідно, праця як вимусово, виходить 60% все інше на залежностях. Але є багато інших аспектів життя, які ми просто впускаємо. Я слідкую за людьми. Мені приходить людина і каже: Ростик, я такий успішний, такий щасливий. Я кажу: то чому ви прийшли на консультацію? А виявляється, там закопане нещастя так глибоко. Просто людина в щось там віддалась на 1000%. А на всі інші сфери вона просто їх ігнорувала. Тому завжди дій розумно, наповнюй ці речі. Правда, дівчата? У-ху-ху! Вперед! Ми змінили локацію, отримали міні-хейт сонячного дня. От ви, от, проголосуйте в коментарях, ви любите сонце? От реально, ви любите, що завжди тепленько, сонячне проміння? Бо деколи я чую від людей таку штуку: о, стільки сонця, о, так жарко, о, о. І оце о, це якраз формація в голові якогось концентрату ненависті до сталого, та? Тобто навіть якщо ти живеш в постійному сонці, ти потім: ой, сонце, ой. А якщо ти живеш в холоді: ой, холод, ой. А якщо ти живеш в ідеальному кліматі, наприклад, то ти такий: ой, ідеальний клімат, заїбало. І от це все так відбувається. Ось ми прийшли, зараз будемо йти в ліс, зараз поп'ємо кавусю, розпишемо мікроцілі і будемо її бачити. Слава Богу! За все, що оточує нас, за те, що нам дає радість та наповнює. Ну, як ти можеш не оцінити свій шлях, коли ти йдеш, досягаєш результату візії, оцю красу, ці скали, цей запах, цю зелень, ця гірська місцевість, яка відрізняється просто від сухої, з якимось димком від океану, до більш вологої та входить в ліс широкий такий. Пухнастий ліс. Ось це так задоволення. Бажаю тобі щоденно відчувати себе на рівні нових можливостей, нових емоцій, тому що твоя внутрішня світова така позиція, твій внутрішній світ, та? Тобто я говорю зараз не про землю, не про планети чи тому подібне. Твоя внутрішня візія – це твоя радість сьогоденням. Ми прийшли в таке селище, ну просто закинуте селище насправді, але з нього відкривається ось такі. Насолоджуйся, додавай собі імпульсів, зроби перші кроки, будеш боятися, ніколи не будеш робити. Я запам'ятаю собі одне правило: коли тебе будуть хоронити, чи насправді в той момент ти будеш бачити все те, що ти хотів в своїй візії. Завжди собі задається запитання: коли кришка гробу буде закриватись, чи
варто того, що ти там з кимось конфліктував, щось комусь доказував, на когось ображався, замість того, щоб реалізовувати свої мікромрії, припиняй та дій. Клас! Привет! Боже, яка краса. Ці скали, ця димка. Болець. Ага. Є дорога вниз. Поділюсь з вами маленьким лайфхаком. Якщо ви не маленька дитина, а саме дитина до 16 років, ну добре, максимум до 18, старайтесь робити меншу кількість перекусів. Я говорю про баланс. Не треба входити в якесь голодування, коли ваше тіло просто молить про
те, щоб ви йому допомогли. Не треба. Це все марно. Це все буде тільки шкодити вам. Вам потрібно допомогти вашому тілу. Налагодити зв'язки з тілом, наповнюючи всі дні, коли ви, наприклад, їсте щось, та, з травами, все харчування. Бо дехто каже, Ростику, як я не буду їсти? Я голодний як пес. Це вже говорить про проблему. Ви не повинні, як свідома, потужна людина з таким класним організмом відчувати голоду. Якщо відчуваєте голод, пишіть пропало. Друге, Ростику, як я не буду їсти, якщо в мене діабет, в мене там збита підшлункова, в мене камені в жовчному. Як я не буду їсти? Правильно? Це проблема, це наслідок того, що ви переїдали і переїдали гімно. Признайтесь собі. Потрібно адаптувати раціональне харчування. Не всі можуть собі дозволити перейти в голодування або в періодичні пропорції. Наприклад, Насті була така ситуація, коли ми з нею тільки розпочинали шлях, вона харчувалася. І коли вона ходила в голод своєрідний, вона отримувала біль шлунку дуже сильний. Це був сигнал, що в її організмі попередні її наслідки дії приносили ось такі результати. Треба завжди над цим думати, треба завжди на це дивитися, треба завжди це бачити. Правда, Ангелінка? Так. От. Думайте свідомо, підходьте. Клієнти деколи місяць-два на раціональному харчуванні, лише тоді ми з ними вмикаємо їжа, яка постачається періодами. Періодизаційне голодування, скажімо так. Краще це зночі робити, там до обіду, а після обіду нічого не їсти. Але не всі це можуть зробити, до цього треба бути готовою людиною. У-ху! Що ви робите? А, ти ображена, так? Так. А чому? Тому так. Чому так? А ти? На мене? Так. А що трапилось? Пара ти, моя сарада. Я тобі не купив рейндж-ровер? Не молодець така, так? Ти ображилась, тому що тобі не купив рейндж-ровер, так? Ну, бо ти не вкачав. Ай, не. Не шкод тобі будинок, так? Угу. Зараз я тобі слово татові подзвоню, теж розкажу. Я так розумію, це покоління в поколінні, не? Так? Ангелінка. Let's go, babies! Let's go! Романів клуб! Ви тут! Чемпіони! Ю-ху! Сила волі, сила раціональності! Слава нашому Богу і нашому духу! Ю-ху! Є! От так. Кожен раз відкриватись собі. Виходь один на один, виходь з командою людей, які тебе розуміють. Долай шляхи, піднімайся вгори, долай випробування. Не випробування, які ставить хтось, долай свої випробування. Це дуже смачно. Смак перемоги, смак невдачі. Цей контраст смаків. Це неперевершена можливість сказати «Є!». Забирайся вгори, де, можливо, тебе ніхто не почує. Дай волю крику, емоціям. Соціум зажимає тебе. Затискає тебе! Вирвись з полону. Брехні про дієти, про тренування. Живи! Ю-ху! Я маю добре.
відео? Не знаю, як думаєш. Ну, то вже відео, да, да. Ні, не можу. Що, я згоріла, ні? Не згоріла, працюю. І ти не згоріла. Ну що ж, я заїхав в супермаркет, зараз ми тут скупляємось. І в нас повний кошик всього, тому що ми заїхали закупитись на тиждень. І це важливо для того, щоб було максимально все зібрано на цілий тиждень. Закупляйтеся по плану, по раціональному харчуванню завжди виходить список закупів на тиждень. І це так прекрасно! Ух! Мінус один на тиждень? Ага. Сі, а що ми там купили? Фісташки, фісташки, горішки, зелень, сімки, насіння, соняшники, байкани, водорослі. Ось, де мансарда, кому сімки. Ось, ось це мансарда. Ну, моменти, я побачив просто машину, от авто, як воно виділяє зараз в стеклі фари, і я захотів зробити зйомку, бо цей кадр для мене от в той самий момент був самим прекрасним з відчуттів. Прикинь? І ми зробили коло, щоб зняти для тебе цей кадр. Це говорить тобі серце, це говорить тобі душа. Вау! Фіксуй, ділись, притягуй більше такого. Погнали! Є! Уху! Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? ¿Cómo estás? Polito, polito.